boo. You get Хто зачепився? Ух ты, смотри, сколько там, 2, 4, 6 типов. А мы здесь залутаемся. Угу. А в чистом поле. Дави, брат, выбирай. А мы на воле. Дай-ка, брат, я обнять. Раз я типу мутанта нашел. Ничего такого. У меня гардов. Если что, машина у нас есть. О, а далеко? Ну, бля, так, немножко. Относительно, да. Короче, ты понял, да, что мы шар ищем? Еще шар у нас есть? Нет, ищем. Ага. Ну, братан, если мы чисто захочем, то мы можем прямую дорогу и тут ехать, понимаешь? Мы в зоне. Ну да, по краешку вообще едем. А вот 30 лет. Блядь. Кстати, да, нічого то, знаєш, типа, як би, типа лута до хрена, но нічого толкового немає. О, Ламборгини тут є, брата. Ламборгини, Киргуду. Ну, если что, подгоним все. Угу. На трассу, мать. Драгуну, чтоб я загорів, бля. Ну я Мосіну знайшов, ти Мосіну граєш? Так у нього, у мене кряк і у мене оружие є, як обычно прицел ще. Понял, понял. О, я четверку знайшов.
Маруська. Ні, братан, цього разу немає прицелів у мене. Ой. На цей раз хреново все. Ну ладно, я біжу, короче, за ламбою і буду під'їжджати до тебе помаленьку. Да. Тому що я тут все прошманав. Я думаю, що типи які прийняли в той городок, що возле нас, поняв, що тут за городок? Кам'янський. Вони повинні їхати до нас, мені часто здається. Ні, вони просто поїхали в зону, все. Ну я, якщо що, пробив їм клас. Можеш повезти, не задавал? Да, зроби ламбу просто. Единственное, за все что я нашел, это ну, кряка и, блядь, третью броню. Ладно, ще доїдемо до зони, подивимося, як тут спаємо щось. Видиш, коли ти на спирт нажимаєш, він стріляє. Ти зробив собі таку елітну колекцію, поняв, типу. Там Дукатів де, так. А, так совпало. Щоб ти понімав, я Дукаті чуть не продав, і її мало не хватило, тому що все було в начале ігри, я нічого не понімав. Так же само я продав БТР, у мене був БТР. Драгунов у мене з цим. Стартрек. Я тоже его продал, потому что думал, что это, ну, типа, просто хуйня какая-то. А когда я понял, что Дукати это самый топовый зеленый этот, я был ахнул. Что я его чуть за 1900 ппшек не продал. Це тупо забувся повернути. Давай, прицел. Выглядит мощно, город. Братан, ракетница, красный пистолет. Может быть, ахуеть, сразу можешь уже стрелять. БТР вызывать? Есть. А ты хочешь на БТР здесь? А он нам надо? Честно. Не.
пару раз мав Гералди. Прийдеться дуже багато бензину собою носити. Но, чисто теоретично, ми можемо собі його визвати. Яка зараз? Дивись, зона буде в полі, братан. Ну, похуй визивай. Та ні, давай наразі почекаємо. Ми вже потім визвемо. Короче, то значить що? Бензин беремо. Шукаємо бензин. Дві каністри. Ну, у мене вже є, считай. Да. Я знайшов. Да, ладно. Все, є БТР буде зараз. Що, нема прицяла, братан? Ищу третій этаж іду. В кожну комнату захожу. Ти здесь хреново. Ключі знайшов, братан. Та ну нахуй. Я їх взяв, так що. Плюс БТР, плюс ключі. Ось тепер інтересно на БТРі, да. Это... Але зона, зона, зона. Але в принципі це, ну ладно, так, нас повинно бути зона. Це одна густатна точка. У мене 6 аптечок. А, це допіру друга, третя. Десь третя броня. Все, зараз біжу, став метку біжу. Братан, летить наша лялька. Забирай третю броню, братан. А не спиздить нам БТР? Зараз ще втрадуть. Hello, hello. Тебе одна каністра є, да? З того, що я поняв. Є, да. Бо я не знаю, що. X8 нашов. О, зайпі. Це за 20 минут реальне время. Да, доця. Братан, я тивосуюсь до максимуму і роблю нам путь. Чекай, чекай, я захилюся, я захилюся. А, я можу тут захилитися? А, ні. Давай, я бінтами захилюся. Братан, я ставлю тобі дорогу, малюю, якщо що. Ти знаєш, де ні? Ні, не знаю, але я думаю, що нахто не вона, да, зараз порушена. От чого на батері не під'їхати? Де ні, що? Куди?
еду, мне нужно смотреть. Ну, и вот здесь-то они где-то есть. Бля, так я смотрю на карте, у меня есть. А, все, понял, понял. Тебя я просто не чую, ты понял? Типа, інколи буває, що тебе чуєш, потім пуп перестає тебе чути. Я не знаю. Как? Братан, підхилься, братан. Нічого. У мене аптечка є, але нет твоєї. Ти успієш зайти. Може, хрена собі аптечку. І що, туди їхати? Туди? Сейчас смотрю. Ага, понял. Чуєш, ти в курсі, що ми граємо проти склада? Типи бігли в домі. Вот наверху типи в домику, блядь. Ты бачишь что? Бачу. Давайте. Диви, біжить. Братан, они думали, что это понял, машина просто стоит, они даже не стреляли по нам. Ну да. Понял. Может, они вообще подумали, что не живут. Да. Хочеш залутати дроп? А, він на горі там. Бля, ну остановился бы хотя бы тебе. Хай бы, в тебе спині там люди, понял, типа? Да ты БТР поставь и все, блядь. Граната. Все, погнали. Все, я уже в БТР, все, я залутался.
Братан, де вони всі нахрен? А ну подожіться, суки. Є в домі, чую. Не забрали. Во-во-во, диви, диви, диви. Ага. Мінус один. Тут ще його друг десь був. Десь він був тут, а братан, їх двоє був. Опа! А ну сюди! Обожаю цю гру. О-во-во-во-во, братан, бачу, бачу! А, всіх били, блядь. Сиди только за ХП, блядь. Ну, подзагоняй этого долбоебика слева. Вот этого, да-да-да. Попробуй задавить его. Ах ты, сука! Кто все ёбнул, братан? Ну, треба ж... Блядь, он разве не допулся, на? Всем типов жизни, брат. И все в это... Заправ, братан, заправ, заправ. Поехали. Хочешь покататься ты? Давай. Засиделся. Давай, я покурю. Дамы и господа, курсы езды від Санька. Называется... Похую. Кто в травке прячется зря. Во-во-во! Сину, сину, сину! Да я увидел сейчас так. Ой! Я хочу так выйти. У кого нервы, блядь, стирают? Отъезжай, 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 отъезжай. Чё ты боишься? Изи пизи, братан. Изи пизи. Это охуенно. Давай танец, танец. Пожалуй, я... Не. Надо покататься. Ну, це топ, братан. Это охуенно вообще. Выбежали с двух сторон, просто разбивали. Це просто угарно, блядь. Ну-ка, свой флаг, нахуй, обскуярь. Мені для скрина надо. Братан, не можу, бо я вже вийшов. В смысле? А ти у мене ще танцуєш, приколи, блядь. О, на тобі. Ні, ну це класно, класно.